хотів би розпочати із ганебного, на наш погляд, провалення закону про спецконфіскацію коштів злочинців епохи Януковича, яку Верховна Рада щойно провалила. Для нас, для Народного фронту, цей закон є принциповим, тому ми не беремо участі в засіданні, голосуванні, подальшій роботі Верховної Ради до з'ясування ситуації і хочемо, щоб наші колеги по демократичній коаліції підтримали все-таки цей закон. Прикро було спостерігати, як під час їх виступів опозиціонери мало мозолі не набили собі на руках, коли їм плескали, коли виступали проти цього закону. Очевидно, що він вигідний саме Януковичу, йому і його оточенню, бо ці кошти без цього закону неможливо конфіскувати. А так би процес цих конфіскацій був швидкий, ці кошти попали б в спеціальний фонд державного бюджету і потім би змогли бути використані для придбання нового озброєння для української оборони. Ми вітаємо також, наша фракція голосувала і була ініціатором закону 3822, який впровадив сьогодні нарешті квоти на українську музику в ефірах українських радіостанцій. Це був важкий шлях, було декілька варіантів цього закону. Я хочу подякувати колегам з інших фракцій, які підписалися, які взяли участь в обговоренні. І тепер нарешті ми починаємо дерусифіковувати наш радіо- і інформаційний простір завдяки прийняттю цього закону. Також ми вітаємо сьогоднішнє рішення парламенту про направлення звернення до Вселенського патріарху стосовно надання автокефалії Української помісної православної церкви. Ми віримо, і наша фракція «Народний фронт», що постане Українська єдина помісна православна церква, яка об'єднає всіх православних на Україні.